власник, можу сказати з точністю. Генеральна прокуратура має перевірити роботу хмельницьких поліцейських, котрі майже 3 роки шукали Леніна. Про це заявляють у громадській організації «Хмельницький майдан». Активісти впевнені, бронзовий постамент Леніна висотою 6,5 метрів досі не знайшли саме з вини правоохоронців. Ми звернулися вже до вищої інстанції, тому що нижчі інстанції ми пройшли, обласна прокуратура закрила, тому згідно законодавства ми маємо право тільки звертатися до вищої охорони. Це в даному випадку прокуратура, Генеральна прокуратура. Ми надіємося, що слідство буде поновлене. Поліція повинна була виконати свою функцію, тобто вона повинна була знайти винуватця. Історія зникнення Ілліча у Хмельницькому почалася у 2014 році під час так званого ленінопаду. Скульптуру, яка стояла у парку імені Чекмана, урочисто повалили, пізніше її звідти забрали і перевезли на територію одного із міських комунальних підприємств, але без жодних супровідних документів. Відтоді ні Леніна ніхто не бачив, ані яка організація ним опікувалася, достеменно невідомо. Поліція за фактом зникнення пам'ятника порушила кримінальне провадження, але 6 червня цього року справу остаточно закрили. По даному факту неможливо встановити вартості і належності пам'ятника. Тобто, який розмір заподіяної шкоди, не збереглось ніяких матеріалів, з чого він виготовлений. Раніше не проводилася ні одна матеріальна оцінка пам'ятника. Справа закрита. Це той пам'ятник вождю світового пролетаріату, який у 1971 році з'явився на головній площі Хмельницького, а на початку 90-х його перевезли у парк імені Чекмана. Довгий час він був у переліку нерухомих пам'яток України. Виключили його з реєстру згідно із законом про декомунізацію. Яка цінність пам'ятника Леніну у гривнях, офіційної оцінки ніхто не проводив. Десятки тисяч карбованців в той період. Станом на сьогодні, ця скульптура з бронзи, то зрозуміло, що вартість може бути і сотні тисяч гривень. Громадські активісти налаштовані будь-що покарати винних у зникненні Леніна. Чи вдасться знайти сам пам'ятник, сумніваються, але впевнені, що ті, хто причетний до цієї історії, мають хоча б відшкодувати гроші за бронзову скульптуру. Посадові особи зробили все, щоб він зник. Тобто вони свідомо дали усні вказівки, не оформили ніяких письмових документів, вивезли його на неохороняєму територію. На сьогодні пам'ятник Небесній Сотні обійшовся 5 мільйонів. А той лом з того Леніна, так само тих 6 тонн бронзи можна було вилити з того Леніна. Вікторія Паламар, Світлана Русіна та Володимир Саприкін для інформаційного випуску.